Позачергова сесія Славутичської міської ради відбулася у понеділок 18 січня. Причини проведення позачергової сесії – звернення депутатів політичних партій, а також учасників мітингу 15 січня про неприпустиме збільшення вартості енергоносіїв та зменшення видатків бюджету на пільги та субсидії. До речі, під зверненням учасників мітингу всього за два дні було поставлено 2396 підписів славутичан. Це, мабуть, рекорд по швидкості збору такої кількості підписів. Перше і основне питання сесії розглядали майже дві години. Фрагмент із зміни доповіді мера міста. Все почалося з того, що Кабінет міністрів своєю постановою скасував, фактично, дав підставу для НКРКП скасувати фактично ці 100 кВт пільгових на електроенергію споживачам по 90 копійок. З одного боку, ми можемо сказати, ну, різниця 78 гривень на місяць для однієї квартири. Да? Було 90 копійок за 100 кВт, стало гривна 68, різниця 78 гривень. Але якщо в відсотках, то да, це 87% підвищення одночасно на ці перші 100 кВт. Якщо ми беремо Славутич, то це точно для нас підвищення на ці перші 100 кВт, бо в нас електроплити. Ми точно попадаємо на всі 87% цих кВт. Нікуди від цього не дінеш. Але найголовніше, на мій погляд, в цьому всьому, це 31.03. Тому що далі ціна буде навіть не гривна 68. А якщо вона буде ринковою, то сьогодні керівники підприємств, які проводять закупівлю електроенергії, ну, наприклад, водоканал Костянтин Валерійович, по чому ви купуєте електроенергію? Біля 3 гривень. От така сьогодні ринкова ціна. При цьому є інша складова. Звідки беруться пільгові ціни на електроенергію в Україні? У нас є державне підприємство НЕК «Енергоатом», яке має покладені на нього спеціальні обов'язки щодо продажу своєї електроенергії по пільговій ціні. 50% НЕК продає по одній копійці, 50% виробленої енергії, по одній копійці гарантованому покупцю енергоринку фактично, для того, щоб забезпечити населення достатньо сприйнятним рівнем тарифів. Далі дискусія депутатів, які спромагались знайти збалансоване звернення без перегинів. Активно виступали депутати від різних політичних сил. Володимир Борисов, Олена Радченка від «Опозиційної платформи «За життя», Майя Руденко, Сергій Чесноков, Дмитро Стельмах від політичної партії «Європейська солідарність», Михайло Шинкаренко від «Рідного дому», Валентина Дернапих від політичної партії «За майбутнє», Юрій Юрченко, політична партія «Голос». Але виступи були конструктивні і майже без партійних інтересів. В результаті обговорення вирішили в основі звернення депутатів Славутичської міської ради взяти звернення славутичан, учасників мітингу, доповнивши їх фрагментами з інших звернень та обговорень на сесії. Проголосовано одноголосно 25 за. Звернення депутатів Славутицької міської ради Вишгородського району Київської області 8-го скликання до президента України, Верховної Ради України та Кабінету міністрів України щодо неприпустимості збільшення вартості енергоносіїв та зменшення видатків бюджету на субсидії та пільги. Констатуюча частина. Враховуючи думку та потреби громадян з метою досягнення балансу інтересів споживачів комунальних послуг, суб'єктів господарювання та держави, вимагаємо. Перше. Терміново відмінити рішення Кабінету міністрів України та НКРЕКП про підняття тарифів на електроенергію, газ, їх транспортування та рішень про скасування пільгових тарифів на електроенергію для населення за обсяг спожитий до 100 кВт за годину електроенергії на місяць включно у розмірі 0,9 гривень за кВт за годину. Для населення, яке проживає в житлових будинках, у тому числі в житлових будинках готельного типу, квартирах та гуртожитках, обладнаних у встановленому порядку електроопалювальними установками, ціна за 1 кВт за годину – 0,9 гривень за обсяг спожитий до 3000 кВт за годину електроенергії на місяць включно. Друге. Залишити пільговий тариф за 1 кВт за годину 0,9 гривень на електроенергію для населення за обсяг споживання до 100 кВт на годину за місяць та до 250 кВт на годину за місяць для населення, що проживає в будинках, які технічно неможливо забезпечити газопостачанням.
а також до 3000 кВт на годину за місяць для потреб населення, що використовує електроопалювальні установки. Третє – підготувати та ухвалити відповідні зміни до Державного бюджету України на 2021 рік, якими передбачити виділення достатнього розміру коштів для покриття потреби у пільгах та субсидіях соціально незахищених верств населення. Переглянути механізм призначення населенню субсидій для оплати житлово-комунальних послуг, придбання скрапленого газу та пічного побутового рідкого палива з урахуванням підвищення норм та соціальних гарантій. Четверте – встановити мораторій на подальше підвищення тарифів на електроенергію, газ та їх транспортування для всіх категорій споживачів. А питання зміни тарифів для населення розглядати лише після завершення карантинних заходів та виходу України з кризи. Відновлення у повному обсязі роботи всіх галузей економіки, стабільної ситуації на ринку праці, зростання рівня доходів і життя громадян, передбачивши у державному бюджеті фінансові компенсатори збитків для комунальних і державних підприємств-надавачів комунальних послуг за дорученням сесії Славутицької міської ради та мешканців міста Славутич. Звичайний репортаж про позачергову сесію дивіться на нашому каналі у четвер о 20:00.